Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – політичний експерт Василь Мокан. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку. І дійсно, що як би там не було і не складалася ситуація далі, питання Калинівки і вибухів на складах під Вінничиною буде все-таки обговорюватись і наступного пленарного тижня. Особливо будуть робитися висновки і дивитись, які наслідки може з собою це понести. От яким чином це може позначитись на роботі парламенту наступного пленарного тижня? Ну, безумовно, з початком наступного пленарного тижня вже з Погоджувальної ради, очевидно, в заявах керівників фракцій будуть звучати меседжі, пов'язані з Калинівкою, з вибухами. Це, на жаль, вже четвертий такий негативний епізод за останній час. І три за рік. Безумовно. І це потребує негайного і такого системного втручання з боку органів влади для того, щоб запобігти в цьому майбутньому. Цей процес вже почав політизуватися. Ми знаємо заяви окремих фракцій коаліційних по тому, що внаслідок цих вибухів повинні понести відповідальність найвищі чиновники Міністерства оборони Генерального штабу. Тобто прямим текстом говориться про те, що логічною би була відставка Муженка чи міністра Полторака. Але ми розуміємо, що колеги по коаліції фактично кидають камінь в сторону самого президента, його фракції, своїх партнерів, тому що і Муженко, і міністр оборони Полторак – це особиста відповідальність президента Порошенка. І їхня відставка внаслідок цих подій на Вінниччині – це фактично послаблення самого президента, і це фактично Порошенко візьме на себе особисту відповідальність. Зрозуміло, що цього не станеться, мені здається, що найбільше… Тобто не варто чекати гучних відставок? Я думаю, що не варто. У даному контексті, швидше за все, буде проведене, і це логічно, службове розслідування, яке виявить, хто відповідав безпосередньо за охорону цих складів, хто був відповідальний по полігону загалом, хто віддавав відповідні вказівки, бо ми вже знаємо, що є певні, скажімо так, інформації, вже журналісти попрацювали, що там були зловживання на тендерах по закупівлі протипожежного обладнання, що там начебто проводилися якісь попередні антидиверсійні роботи, вдало-невдало. Цим потрібно розбиратися. Навчання було заплановане, яке не відбулося. Тобто, зрештою, я думаю, що найбільш ймовірним сценарієм є те, що відповідальність понесуть військові місцевого масштабу, але не на топ-рівні, тобто, не на рівні частини, на базі якої були ці склади. Швидше за все так, можливо, хтось з вищого керівництва на рівні там замів, але це точно не буде ні Муженко, ні Полторяк. Ну, дивіться, вже ж була відповідальність, дійсно. На військовому кабінеті, коли збирав президент військовий кабінет, воєнні кабінети обговорювали це питання і казали, що відповідальність понесли. За Балаклію, здається, заступник генерального штабу, керівника генерального штабу, далі понесли генерали і середня ланка офіцерського складу. Тобто практично відповідальність певна була все-таки понесена, і люди покарані за ті чи інші, ну, напевно… Але тут є два моменти. Перший момент, що суспільство про це не знало, якби не… Ну, про Балаклію знали, правда? Балаклія – це також один із найбільших складів в Україні. Безумовно, але якби не судові процеси і внесення в реєстр відповідних відомостей, і не робота журналістів, то багато з цієї інформації було б… Тобто не настільки ця інформація була публічною? Це абсолютно була не публічна інформація, а суспільство внаслідок таких подій хоче знати правду, хоче бачити відповідальність, хоче бачити притягнення до відповідальності винних. Тому, як на мене, зараз… Це вже будуть відкриті судові процеси, варто чекати? Ні, це не будуть відкриті судові процеси. Просто це перший нюанс. Другий нюанс, що це вже четвертий епізод протягом останніх півтора року. І, чесно кажучи, така системність вже не те, що насторожує, а це вже, скажімо так, наводить на висновки, що тут, можливо, не тільки є втручання якихось там диверсійних груп, зовнішній чинник, зовнішній ворог, а, можливо, і, напевно, все-таки є проблеми всередині країни з охороною цих полігонів, з запровадженням сучасних технологій протиповітряної оборони, бо говорять, що були дрони. Чутливі елементи, відеоспостереження. Питання утилізації боєприпасів, тому що значна частина боєприпасів, які ще зберігаються, вже підлягають утилізації. На це кошти з бюджету виділяються. Бюрократизованість
процесу витрачання державних коштів на ці всі потреби. Тобто є дуже багато внутрішніх питань, які потребують негайного реагування. Ну, загалом, якщо аналізувати цю ситуацію, то було заявлено, що розглядалось 4 версії, головна із них була саме диверсія, саме диверсійні роботи, і навіть про дійсно була проведена ніби диверсія, і ніби казали про присутність дрону, який міг би була спричинити. Так. Але цю повністю версію розбив військовий прокурор, сказавши, що ніякого дрону там не було, і сказав, що навряд чи це була диверсія, це щось інше. От такий різнобій заяв на рівні відомств. Що це означає? Те, що я бачу і наскільки є інформація у засобах масової інформації, з коментарів чиновників, я все-таки схиляюсь до того, що базовою версією є у даному випадку непрофесійність і халатність місцевих військових, які цю ситуацію допустили. Але, тим не менш, не відкидається диверсія, але не зовнішня, тобто не робота диверсійних груп, наприклад, Російської Федерації, а внутрішня, тобто мається на увазі диверсія з боку особи, яка мала прямий безпосередній доступ до цього полігону. Чужий серед своїх. Що мається на увазі під цим? Чи його використовували в зовнішніх якихось намірах? Чи це внутрішня якась халатність? Це повинно довести слідство і правоохоронні органи, в тому числі прокуратура. Але те, що військова прокуратура, скажімо так, спростувала міф, а в даному випадку міф про дрон, зовнішні диверсійні групи і дрони, то це вже свідчить про те, що шукати винних треба всередині країни і жорстко це карати. Це означає, що вже певні слідчі дії або висновки зроблені, оскільки така заява не може з'явитися на порожньому місці. Безумовно, що це означає. Тобто, якщо робить головний військовий прокурор таку заяву, значить він базується на якихось конкретних даних, які він має в своєму володінні. Безумовно, тим більше, що це не просто було на вулиці коментар, це був спеціально зібраний для цього захід для ЗМІ і озвучена відповідна інформація. Безумовно, відповідальний військовий прокурор має базуватися на якихось конкретних фактах, а не на домислах. Це разом з тим відводить і тінь від найвищого керівництва. Зрозуміло, що насправді такий безлад творився саме на місці, а не в верхівках. Про цю проблему знали і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, і на рівні президента і Кабінету міністрів. Про проблему утилізації боєприпасів, про проблему захисту і безпеки стратегічно важливих для держави об'єктів. Зрозуміло, що зараз... Після навіть Балаклії, я пам'ятаю, говорили про те, що потрібно розосередити боєприпаси. Розосередити, підвищити охорону таких об'єктів, звернути увагу на те, щоб провести якісь превентивні заходи, запобігти його подальшому. Але після того тобто ми бачимо... Тобто не було знов... зроблено, виходить? Або було зроблено неякісно. Тут у даному випадку потрібно дві речі розуміти. Перша – це те, що, як на мене, влада зараз повинна дати обіцянку суспільству, публічно, правоохоронним органам, те, що якщо така ситуація, не дай Бог, повториться, то керівництво силовиків військової, скажімо так, частини, Генерального штабу просто добровільно піде у відставку, тому що тобто вони тепер повинні розписатися своєю посадою. Своєю посадою повинні проінформувати суспільство по трьох попередніх епізодах, все ж таки, тому що деяка інформація є, але конкретно по фаміліях, за що притягнути, які причини були цих загорань. І по цьому четвертому епізоду також провести об'єктивне слідство, об'єктивне службове розслідування і поінформувати про це суспільство. Бо зараз, на даному етапі, суспільство хоче справедливості, вони не тільки не задоволені тим, що створено незручності для місцевих, м'яко кажучи, незручності для місцевих жителів, слава Богу, обійшлося без жертв. Але це і означає, що дискредитується країна і на міжнародному рівні. Тому що, вибачте, як ми можемо зараз вести з тими самими Сполученими Штатами Америки переговори про надання нам летального оборонного озброєння, високотехнологічного, так, яке потребує безпеки, яке потребує правильного використання, якщо у нас склади загораються. Тобто це є контраргумент проти нашої держави. Ну, але ніби є вже заява зі США, що ситуація на складах в Калинівці під Вінничею не вплине на можливість надання Україні... Курт Волкер все правильно сказав. Це не мало би це, але, знову ж таки, він звернув увагу на те, що це внутрішня, скажімо так, причина, він це назвав м'яко, так дипломатично,
надзвичайна ситуація чи якось там в такому плані, але це означає, що все-таки... Внутрішнього масштабу. Але от дивіться, зараз є звернення відповідне, ну принаймні на рівні президента воно озвучено, звернутися до США за досвідом охорони стратегічних об'єктів. Про такий досвід, і його вже треба буде впроваджувати ще кілька років тому, як тільки почалася агресія Російської Федерації. Всі ж прекрасно розуміли, що одним з елементів гібридної війни є робота диверсійних груп на території підконтрольної України. Так? Охорона стратегічно важливих об'єктів виходить тоді не просто як пріоритетний напрям, це напрям державної ваги. Я знаю, наприклад, в мене знайомий працює на Дніпровській ГЕС, от це... Це фактично ГЕС, якщо б, не дай Бог, з нею щось сталося, це проблема не тільки для України, а й для сусідніх держав. То там ці заходи вже ще у 2014 році, відразу після того, як з'явились зелені чоловічки, зразу були впроваджені. Значить, держава розуміла небезпеку і майбутнє, скажімо так, розгортання подій. Чому полігони по таких посилених заходах безпеки не охороняються? Тим більше, що мені в голову не вкладається, як, бо Матіоз вчора сказав, що на деяких складах були виявлені військові у нетверезому стані, які мали охороняти ці склади боєприпасів. Як взагалі допускається на даному етапі така ситуація? Ну, як допускається така ситуація, сподіваємося почути інформацію із трибуни парламенту. Я так розумію, що буде на Погоджувальній раді обов'язково така заклика, або така пропозиція, або навіть будуть викликати до парламенту військове відомство, керівництво, з інформацією поінформувати, що сталося і що вже зроблено, які наслідки з цього. І висновки є вже на даний момент. А щось нового ми почуємо, окрім того, що ми вже зараз чуємо з засобів масової інформації, з вуст експертів і, напевно, і з вищого керівництва військового. Щось нове буде до того часу? По-перше, як ви вважаєте? Чи дійсно, от як має виглядати ця інформація? Як вона має бути оформлена і що ми можемо почути з неї? По-перше, я би хотів сказати, що політизуватися процес буде надалі не тільки на рівні надати інформацію, а на рівні вимог конкретних фракцій по відставці того чи іншого чиновника. От, у випадку Народного фронту хочу просто пояснити їхні мотиви. Бо тому що вчора дійсно найактивніші сьогодні робляться заяви саме з від Народного фронту щодо відставки керівника Генерального штабу. Тому що всі прекрасно розуміють у Народному фронті, що Муженко це особиста креатура і зона відповідальності президента Порошенка. Зараз відбувається між двома коаліційними фракціями переговори не тільки про спільні дії у парламенті, а й про можливе об'єднання політичних сил загалом. На тлі об'єднання і можуть бути от такі і заклади. У даному випадку Народний фронт такими заявами просто, скажімо так, піднімає рейтинг, ставки, не рейтинг, а піднімає свої ставки у переговорному процесі, зміцнює свою переговорну позицію і таким чином захищається, тому що ми пам'ятаємо, що буквально кілька тижнів тому були атаки на Міністерство внутрішніх справ, на замів і Авакова. І безпосередньо на Авакова також. Безумовно. І оце таке от внутрішнє протистояння на фоні загальної, скажімо так, коаліційної діяльності, воно використовується навіть такі негативні моменти і епізоди, як Калинівка. У даному випадку я знову ж таки прогнозую, що ніякої відставки Муженка не буде. Президент і сам Муженко вчора, до речі, це дав зрозуміти. Не вдасться, він сказав, що не вдасться так, її звинуватити. Але разом з тим, те, що ця карта буде розігруватися, в тому числі на цьому пленарному тижні, я в цьому впевнений. Ну, от хотілося б зрозуміти і почути вашу думку стосовно того, от, якщо розігрується така карта, є такі взаємні закиди, є недовіра партнерів. Як такі партнери в такій ситуації можуть спрацювати, адже на кону голосування за реформи? А такі партнери, їх об'єднує просто інстинкт самозбереження, тому що якщо вони перестануть співпрацювати, то це означає парламентську урядову кризу і дострокові вибори у парламент. Ми розуміємо... Тобто він сильніший навіть за ці заяви і політизацію будь-якого процесу, який може розгортатися? Безумовно. Інстинкт самозбереження і намагання уникнути сценарію дострокових виборів змушує блок Петра Порошенка і Народний фронт йти на співпрацю, хоча там далеко не однорідні команди і не дружба, і, скажімо так,
Реформи, на жаль, в нас на другому плані, але всі прекрасно розуміють, що якщо реформи не будуть проголосовані, це ставить під питання легітимність і професійність уряду Гройсмана, який фактично став результатом коаліційних домовленостей блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Всі прекрасно вони розуміють, що вони в одній лодці. Якщо один з них почне її засильно розкачувати, то вони внаслідок цього перевернуться і, скажімо так, потраплять у проблеми. Поговорять тому, і перестануть. Тому легенько качають, наводять свої, скажімо так, аргументи і козирі, але зрештою, знову ж таки, я думаю, що сядуть і домовляться і по цьому епізоду, і по міністру внутрішніх справ, і по подальшій співпраці. Іншого варіанту у них немає, бо це означає фактично дострокові вибори і вже реванш опозиційних фракцій. Будуть і надалі, от, наприклад, якщо мова йде про об'єднання, що це за об'єднання? Це може бути спільна політична сила? Чи як можуть вестися, в якому контексті можуть вестися зараз консультації щодо об'єднання? Адже про це вже є офіційна заява, що раніше про це заявляли лише експерти, і була така інсайдерська інформація, то на сьогодні дійсно є вже офіційна заява, що ведуться консультації щодо об'єднання Народного фронту і блоку Петра Порошенка. Який формат може бути такого об'єднання? Адже навіть і голова Верховної Ради Андрій Парубій сказав, підтвердив що, про наявність таких консультацій. Теза перша. Консультації ведуться, але жодних конкретних домовленостей немає. Це означає, що воно обговорюється на рівні тільки ідеї. Теза друга. Є політичний... Тобто немає конкретних консультацій, є лише наміри про проведення таких консультацій. Консультації ведуться, немає конкретних результатів домовленостей. Тобто немає бачення, як це має... Позиції виставлені. Одна і друга політична сила виставила свої умови для такого об'єднання. І поки що вони обговорюються. Цих умов. Є політичний і правовий аспект. Політичний полягає в тому, що в них у парламенті немає іншого виходу, як співпрацювати. Так? І нести спільну відповідальність за діяльність і парламенту, і уряду. А правовий полягає в тому, що у нас не передбачено злиття двох політичних партій. Дві політичні партії можуть об'єднатися тільки шляхом ліквідації одної з них. Поглинання. Одна має поглинати іншу. Поглинання з них. Це дуже довгий і бюрократичний процес, якщо його робити по процедурі. Тому я думаю, що найбільш ймовірним сценарієм, хоча я не вірю в об'єднання блоку Петра Порошенка і Народного фронту, тому що там настільки різнорідні групи впливу, що я просто об'єктивно не бачу можливості для їхнього об'єднання. Має в українській історії поглинання, наприклад, наша Україна і Батьківщина. Це може бути або абсолютно новий політичний проект, який розкрутять до парламентських президентських виборів, і партія влади виступить єдиним фронтом, виставить президента Порошенка як кандидата на другий термін і піде на парламентські вибори під цим прапором. Або це може бути варіант, коли який був застосований на місцевих виборах і на попередніх парламентських, коли представники однієї політичної партії, наприклад, Народного фронту, тимчасово призупинять своє членство і підуть балотуватися за списками блоку Петра Порошенка. Тобто просто вилються і будуть як команда в списку зовсім нової політичної сили. Кандидати на виборах, сили. Але не як члени однієї політичної партії. Але все-таки, яким може бути наступний пленарний тиждень? Ми обговорили політичні аспекти, якщо говорити про законотворчі, отже, третій тиждень будемо розглядати судову реформу, от як вона може взагалі проходити? Прогнозую, що все-таки завдання стоїть доголосувати судову реформу і проголосувати на цьому пленарному тижні пенсійну. Ми розуміємо, наскільки важлива зараз пенсійна реформа. Навіть критично важлива. Критично важлива для уряду Гройсмана, який пообіцяв з 1 жовтня перерахування пенсій і збільшення їхнього розміру. І я думаю, що ряд технічних питань не виключається, до речі, і проведення спеціального голосування по кадрових питаннях на цьому пленарному тижні. Прем'єр Володимир Гройсман в п'ятницю в годині запитань до уряду, пленарну п'ятницю, закликав Верховну Раду проголосувати пенсійну реформу 3 жовтня. Це практично у вівторок. Чи можливий взагалі такий варіант, якщо ще не завершена судова реформа, ми розуміємо, що будуть іти далі за таким же сценарієм, навряд чи зміниться ситуація, розглядатимуть поправки. Ну і сама пенсійна передбачає понад 2000 поправок. Що з цим робити? Чи потрібно якось процедуру змінювати, чи підходи змінювати, чи буде запропоновано зовсім інший варіант і бачення проходження цих документів через Верховну Раду? Я думаю, що процедура, передбачена в регламенті, вона є абсолютно нормальною, тому що не може у нас прийматися пенсійна реформа, яка визначає
наш, скажімо так, розвиток і соціальне забезпечення на десятки років наперед, голосуватися за 5 хвилин в парламенті без поправок і без, скажімо так, бюджет обговорень. Бюджет же голосують за 5 хвилин. Ну, це неправильна тактика, як на мене, процедура сама нормальна. Інша справа, що багато хто з народних депутатів, маючи право законодавчої ініціативи, маючи право вносити поправки, просто цим правом зловживають і вносять десятки, а то й сотні поправок, які завідомо є непрохідні і не будуть ніколи проголосовані в парламенті. В тому числі лобіюючи якісь там певні особисті корпоративні інтереси. Тобто штучно затягуючи зараз процес. Зараз іде мова про, ну, як технологія, так. Зараз іде мова про те, щоб значна частина авторів поправок, які внесли до пенсійної реформи свої пропозиції, просто від них відмовилися або не наполягали на їх розгляді по суті, тобто, щоб не затягувати час. Ви хочете сказати, що зараз ведуться певні переговори або з тими депутатами, або з тими політичними силами, поправки від яких є безумовно ведуться до пенсійної реформи? Пенсійної і судової. Щоб ми не бачили от такого щось подібного, що судове. Якщо йти по процедурі, то не факт, що вони на цьому тижні встигнуть розглянути. Судову може і встигнуть, хоча там ще сотні поправок. Я там не пам'ятаю, ну, по-моєму, більше тисячі ще поправок потрібно розглядати. Якщо депутати будуть наполягати на процедурі розгляду конкретної кожної поправки, ми розуміємо, що і цього пленарного тижня може не вистачити. Тому ведуться переговори, щоб цього не сталося, пришвидшити процес голосування. А по регламенту вони не мають права перейти до розгляду іншого питання порядку денного, поки не буде закрите питання судової реформи. Тобто за лаштунками ведуться все-таки переговори, от як працюватимуть депутати уже над проходження, як проходитимуть ці документи через Верховну Раду і взагалі як працюватимуть депутати в сесійній залі, ми побачимо згодом, зокрема і з ефіру нашого телеканалу, оскільки ми будемо транслювати це все в прямому ефірі. Василь Мокан, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.